Ютубе, це Олексо Кроли. І у нас знову найвідповідальніша гра. Так, супрягу давно пора прибрати. Наразі лише запас. Але... Якщо так буде продовжуватися, то можливо і доведеться її продати. Так, Кравченка я прибрав в запас, бо ж він щось геть втомився, як бачите. Я думаю, без нього справимося. У нас там Буяльський має притиратися, показувати нарешті. На що пішли наші гроші? Так, я знаю, чому ми провалилися, бо у нас був в минулій грі, бо у нас був експериментальний захист. В принципі, у нас новий Мартиненко і хоч і досвідчений, але вже істеркувати папа. Та що ж таке, дивіться, вони... Напад у три... Куди? Три шеренги, ну. Як і захист, як вона так швидко переключається? Anything noteworthy in the early part of the match, Jim? Ох, таки від нас пішов. Там Романюк карколомна. Та ж Чичика, ну що таке? Driving on a real charge here. Plenty of appeals, but the referee is not interested. Так, і Романюк сам розганяє. Атаку. Та що ж там було? Не зрозумів нічого я. Як ти м'яч? Ну дивіться, ай-яй-яй. Може міг от дурника вилетіти. Та ну що ж таке? And he heaves it forward. Aimed long and direct. Ех, не догнав, трохи перекрутив я. А Десна, бачите, боїться в захисті. Over to the left. Ой, як розіграв, а? Як розтягнуло. Well played. He's taken that really cleanly. Ну, якось таки дійшов м'яч до Чичикова. Та куди ти б'єш, ти йобак? Куди?
Я вже не зміг його консильнути. Ай, не той пас, що я хотів. Але ще сподіваюся, не останній момент. Goes long. Good ball over the top. Що витворяє, а? That's just literally playing into his hands. Tried to play it through. Was too timid to make it through the defense. It'll be noted and improved upon, I'm sure. Helps available out wide. No. Out. Все ж таки там, по-моєму, лопарьонок. Баут відбив. Ну, що ж таке, накинув прямо на суперника. Тож там далеченько до воріт, але прямо по центру. Могло бути дуже небезпечно. Так, якщо суперник захищається, нам треба спробувати атакувати. He's left his man. Hits one. О-хо-хо! Ще кутовий. Як він влучив поперечку. Капець, дивіться. А, ну як влучив? Голкіпера відбив. Поперечку, в принципі, все зрозуміло. Але все одно ж. Який шанс був. Не дали завершити цю атаку. Пролунав свисток. А дивіться, 50 на 50 володіння. Це ж треба. Не було у нас звичайної переваги. Контролю м'яча. Та ну що ж таке? Що? Пенальті? Невже? Хо-хо-хо! Не знаю, чи заб'ю, чи ні, але... Коли там? А, ось тут десь. Так. Я вже не дивився на цей епізод, але... Чичиков. Хо-хо! Є! A time for a cool head, and that is precisely what he showed. The keeper shot the best right, but there's no power to fight. Так, поки ви дивитесь повтор, я тут ставив на паузу. Точніше, заглушував мікрофон, тепер треба перевірити, чи він працює. Одну секунду. Так, сподіваюся, ви мене почуєте, бо я, в мене немає інших засобів перевірити. Чи йде запис. Тільки сподіватися, що... Софт показує правильний стан.
Так. He slid it through. Gets good distance on it. It's a decent looking cross. Shapes the shoot. Буяльський там. Ну що ж таке? Нема кому добити чи що? Та ну капець. There's a lot of football still to be played, Peter, so ideally they need to maintain an attacking endeavor. It's normally around now that the managers think about making changes. Чичикова завалили, але голкіпер показує, що без порушень було. Чичиков самотужки вирішив. Але не та в нього нога. Так, от час вже Романюка прийшов, як я й казав. Так, а хто там мав за нього вийти? Якулка. Не вийшов удар кого-то, якого теж треба вже міняти. Або через це в нього і не вийшов. Ну, давай, Булет, це твій шанс. Чичика вже напівмертвий. Ще не пішов м'яч, то ж треба. Так, шопував. Ще більш-менш свіжий. Ну нікого ж нема, ну капець. Just a question of running down the clock now. This is quite a run and he's not done yet. Chooses to go back. Та що ви робите? Can afford to settle on seeing this one out by running down the clock, I think. Ну домучили. Трохи в кінці, не трохи, а на конкретно підсіли. Але перемогу над суперником здобуто. Ось тепер наш звичний контроль м'яча. Чичиков став гравцем матчу. Та він добив єдиний гол з пенальті, щоправда. І жодної заміни не встигли зробити. Хо-хо, Динамо програло. Маріуполю 3-0. Так. Тож ми і від Ворскли відірвалися, і до Динамо
приблизилися, наблизилися. Але ще з різницею м'ячів нам далеченько до них. Якби не було тої поразки приголомшливої від Олександрії, то ще б можна було триматись. Так, не густо у нас, лише Чичиков два м'ячі забив, але нарешті така довгождана перерва на відпочинок. Ну капець, усі... наші торги накрилися, бачите? Навіть за кабаки це не хочуть давати. Гаразд, там скільки за Кривцова. Та не туди. Скільки вони хочуть за Кривцова? Не так і багато. Можна і взяти. То у нас вже перебір буде захисників. Тож треба... кого? Папу Гує? Продати. Ага, на нас он Динамо чекає вже. Треба обов'язково перемагати. І знову потім пекельний тиждень. Дивіться, по два дні лише відпочинок. Що ж з Яремчуком-то, а? Брати Яремчука чи Кривцова? Захисників у нас, в принципі, і так вистачає вже. По 72. А от вищих був би Кривцов трохи вище, я б його взяв. З трохи більшим рейтингом, точніше. Так, Болонюка нема жодних вмінь. Так, Булець, вибачаю, але ти втрачаєш своє місце. Супряга наступний. В черзі. Ах.
Так, я поставлю трохи на паузу. Мені треба відлучитися. Так. Що ж, пауза. З паузи знято. І. Останній день. Доведеться оці останні години витрачати на покупку. А нас Романюка хочуть купити. Замість того, щоб купити тих, кого ми бажаємо продати, нас Романюка. Та що ж таке, нема грошей на досі на Яремчука. Жодної пропозиції. О, вже Кучер захотів. Бутківський. Цікаво, Бутківський. Кучеру 37 років. Куди він лізе ото? Скільки за Бутківського хочуть. Так. Якщо з Яремчуком не виграють, можемо і Бутківського купимо. Чичикова, ну. Може, треба і Бутківського. Скільки можна Чичикова? Кажу Чичикова, а Яремчука кожному проходженні купляти. Так, Коркішко, Кобакідзе, Кузайн. Якраз ті, кого ми хотіли продати. Ну, майже всі, так? Так, забирайте ось за 3 мільйони і все. Згодні, забирають. Окей. Де ти Кабакідзе? Тепер у нас на Яремчука є достатньо грошей. Що ж, брати його чи Бутківського? Так. Капець. Хто поставив Бутківському голкіперські скіли? Я в шоці. Ще один косячок. Мабуть, це такі розробники патча. Хто би ще? З
оскільки такий косячний Будківський, візьмемо Єремчука. Куди ж ми без Єреми, так? Ого, вже і Кравченка хочуть купити. Не вибачайте, хлопці. У нас ще не Олексієва. В принципі, вистачає бюджету. На Будківського вже не вистачає. І на Кривцова не вистачає. Хіба що ми когось продамо. Як підставили, а? Або продати, або не вистачить грошей. Часу, точніше. Один лишається. От лише або на продати, або на купити когось. Так, чекайте. Якщо купити Ані Олексієва, то все, час закінчиться, так? Що ж, продамо тоді Кузайна, нам на форвардів і так забагато. Все. І хто там? Динамо, привіт. Так, ось... Вчасно я згадав, що треба зняти з паузи. І. Начебто все, що треба. Усі, що треба. Ага. Чи поставити Бояльського проти колишньої команди? Ще він щось... Не дуже увійшов в команду. Ще довго притиратиметься. Поки що лише Єремчук вийде. Відразу ж. У стартовому складі. Без жодної притирки. Ну що ж, побачимо. Сподіваюся, він зазвичай дуже добре входить в гру. Поки я його не зіпсую своїм стилем, мабуть. Він чудовий. І паси віддає, і бореться чудово, і пробиває. Дуже непогано. От витрішки. Бущан, по-моєму, так? Так витріщається. Не знаю, з яких пір він це капітаном став. Взагалі не схоже особливо на Бущана. Бачимо там динамістки. Хотів сказати, тифозі. Вилетів з голови, як динамістки болівальники звуться. Ультрас, ультрас. Ну, а Єремчук писує 17 номером. Як він так... Точніше, звичайно, під 18-м. Так. Динамо лишилося свого головного бомбардира. Сподіваюся, це в них викличе деякі нерозбірливу поведінку.
Фу, що я кажу таке? Ох, м'якушка. Як розігнався, що не зміг навіть зупинитися. Не? Це не перший раз оце таке відбувається. Соль пробивати. Look, I don't want to sound too dismissive, but from here that looks the harder thing to do. По флангу нас проходять. По лівому саме, не перший раз. Ну, Соля зачіска крутіша і крутіша. Там вже і підкат, що небезпечний, відчайдушний. Але все одно не діставав там. Таки наш м'яч. Шо, Кравченко? Таки дали йому фол тут. Соля він тут трохи бомбарднув. Так, по цьому флангу щось не виходить, доведеться на інший прийти. Ну, тут те саме. Та, а вже коли Чичикова бомбанули, то вже не рахується, так? Навіть жовту не дали. Це мені фейрплей називається. О! Вже видно, що Яремчук прийшов, дістав цей м'яч. Головою він майстер грати. Так, там вже Клигов. Ой-ой-ой! Бере, бере. Це ж Кут пробивав. Нічого собі. Я думав, Яремчук. Але по центру. От пробив би він. Кудись в бік. Вже по-іншому. Розмовляли. Especially that front line. Is it working for you? It's not movement for the sake of it. Yes, it is working for me. There's a purpose to create space. Still going. Where to next? Ну куди? Куди ти, йобак, ну? Той ззаду біг, чорт зна де, як не треба, то виходить вперед. Так, ну там небезпечно вже. З боротьбу можуть дати другу жовту. Drilled in low. Can he put it away? And he's there to hoof it away. Oh, it's diehard defense and the willingness to put his body on the line. Very impressive. That always appreciated by the crowd. You have to admire commitment like that, because he could easily ignore that and just kind of walk around and let others do all the chasing. But instead, he looks as if he relishes the chance to dig in for his team. Ох, що витворяють, а? Я навіть не встигав коментувати. Яка насичена боротьба була. Це хто був? Шопаренко, мабуть.
Вперед, вперед. Так, принаймні наш м'яч. О-хо-хо! Ось вам і Ярема! Я ж казав. І на початках дуже круто лупить. Потім якось я його, мабуть, своїм стилем гри трохи псую. Все так залупив. А нужба ще раз. Все треба зберегти. Все треба зберегти для нащадків. Ну, нам ж треба вигравати, я ж казав. Куди? Щоб трохи соль би перехопив, ні? Але забили ми прямо під закриття першого тайму. Це не краще забувати взагалі. Ой-ой-ой. Ще одна жовта. Наш центр тепер має по жовті. Дуже небезпечно. Ну і тут, в принципі, на порожньому місці. Навіть не виправдано. Це жовте, коли у Кравченка там в боротьбі була, в принципі. За це його не докоряю. Але тут ось Ніжко. Яремчук. Це Чичиков був. Яремчук може підотягнувся покраще. Так. Ну капець! Тільки не кажи, що... Йо! Чичиков уже. Що там було? Ну трохи зачепив і що? Хіба це привід давати жовту? О! Що там було? Не зрозумію. М'яч завис взагалі. А, ось він. Чуть не вбив у Цурікова. Ай, трохи ви бачили, як не дійшов м'яч до Яремчука, а? He's left his man. It is quite a run he's making here. A really good feat from him. And he's whipped it in low. Ох. Well, it's good stuff. This is better. Jim, there's not too much subtlety or sophistication about this. It really is a question of needs must. Ай-яй-яй, Ярема, давай! Щоб трошки знову. Aimed
long and direct. Your impression so far, Jim? There's a lot of football still to be played, Peter, so ideally they need to maintain an attacking endeavour. Tries to get it forward quickly. Так. Виносимо, виносимо подалі. Так, ну і ось покажуть, не показали. Хо, що? Що це було? Ви це бачили? Хто це так влупив? В ворота ж йшло. Невже це Сидорчук? Боярського ж нема. Знову, ото ж. Came in the final moments of the first period and it's 1-0. Кого так жорстко зустріли? Буяльського. Свого колишнього одноклубника. Це кадр. Що, і травма відразу? Ну капець. Так, дивіться, що він зробив із нього, а? Та Буярського не видно на полі. Ех, що ж це таке? Це я протопив, звісно, але все одно. А, це Бойко таке. На воротах. Не... Не Бущан. Щоб ми забили самого Бойку. Ну, не Єремчук, звісно. Ну і ми разом з ним. Так, що там, Якушка вже вмер. Треба зробити виважену заміну. А як я пропустив, що танчик в поганому, в такому поганому настрої? А чому Якушка так проважають? А, що він зробив передачу, може? Голіво. Нічого, ні? Буярського луплять. Як тільки хочуть. Could move up a gear here. Well, it remains to be seen whether they can come up with that little bit of a situation. It needs to be any time now, really. Що відбувається, а? Знову Буярського, да? Зловіть хтось, ну. Ай, хотів підловити ще Бойка на виході. Але і так, дивіться. Таки здобули три очки. Точніше, це за 6 очок. Була боротьба. Яремо гол. Відразу. Ну, увійшов, я ж кажу, він дуже добре входить. Потім просідає, звісно, але входить. Дуже класно. Так, а хто у нас? Ніхто навіть не провалив.
лише Танчик, який вийшов на заміну, але це таке. Не менше шести усіх. А думаю, що Буяльський зараз теж піде травмуватися, лікуватися. Так, що у нас тут? Шахтар Зорі програв. А Ворскла виграла Десни. Одне очко лишається від Динамо, від першої позиції. Заповітної. В Львів. Трохи полегше, ніж Динамо, але хто зна. Я думав, що а не я ж кажу. До кінця лютого Буяльський. От тож. На цілий місяць. Бо лютий лише розпочався. Ну що ж, будемо булецями прикривати наші тили. На цьому ми завершуємо серію. Що ж таке, Єремчука забули додати. Лише газон показав. Так, тут кажуть, що треба слідкувати, стежити за ВК Львовом. Не можна програвати, а Львів буде... А дивіться, Мисик відразу обігнав Буяльську. Нічого. Зараз Єрема не клепає. На цьому завершуємо серію. Вона і так затягнулася. Дякую. Це був Олексій Кроли. Болівайте за наших.